Крим завжди цікавив росіян. Спершу імперців, тоді совєтів, а нині окупантів. Сотні років, різні уряди, назви держав та методи, але щоразу одна мета – Крим мав бути російською колонією. Та попри всі політики, репресії та депортації, Крим залишився домом. Для тих, хто тут народився. Для тих, хто мав би тут народитися. Для тих, хто повертався сюди попри депортації, репресії, заборони. У 2014 році Росія окупувала Крим. Але ця історія не про так звані референдум і приєднання, а про те, як окупація стала можливою. Ви дивитесь «Хроніки окупації». Разом ми пройдемо через усі роки, крок за кроком. І почнемо з того, що зробило події 2014 року неминучими. 1783 рік. Російська імперія анексує Кримське ханство. Це початок колонізації. Знищення інституцій та позбавлення земель. Усе це створило умови, за яких значна частина кримців була змушена емігрувати, аби вижити. Через 100 років після анексії кримці вже не були більшістю на рідній землі. Цей період колонізації увійшов в історію як «Чорне століття» для кримсько-татарського народу. У 1883 році в Бахчисараї починає виходити газета «Терджеман». Коротка, але яскрава епоха відродження. На початку ХХ століття Карамлар ведуть національно-визвольну боротьбу і навіть створюють власну республіку – Карам Халк Джумхурієти. Але більшовики сильніші. Вони окуповують Крим. Як і в інших захоплених регіонах, радянська влада намагається здобути або хоча б зімітувати лояльність місцевих народів. У 1921 році більшовики створюють Кримську автономну РСР в складі Російської соцреспубліки. Причина – присутність корінного кримськотатарського народу. Частково вона справді враховувала національний склад півострова. Карамлар активно залучають до органів влади. Кримськотатарська визнається однією з офіційних мов. Нею друкують газети та активніше використовують у школах. Але загалом усі ключові рішення ухвалюються у Москві. Замість справжнього самоврядування – централізований контроль. Водночас півострів перетворюють на арену репресій. Голод 1921-го. Розстріли інтелігенції 1937-38-го. І потім депортація. В один день СРСР депортує весь кримсько-татарський народ. Жінки, діти, літні люди в товарних вагонах у Центральну Азію. Внаслідок цього геноциду загинуло, за різними підрахунками, від 46 до 100 тисяч людей. Тим часом у Криму змінюють назви сіл та міст. Мечеті руйнують. Бібліотеки і школи закривають. А книги конфіскують. А в червні 1945-го останній штрих. Радянська влада скасовує Кримську автономну РСР. І разом з нею ліквідує із залишки політичної суб'єктності кримсько-татарського народу. Попри всі заяви Росії про свою споконвічність у Криму, саме депортація, саме геноцид у 1944 році став поворотною точкою, після якої етнічні росіяни вперше стали більшістю на півострові. Жахливі умови життя в перші місяці і роки депортації призводять до нової хвилі смертей. Розділені сім'ї, життя в бараках, каторжні роботи за їжу та воду – лише частина списку проблем. Уявіть, щоб побачитися з рідними, наприклад, батьками, яких депортували в інші місця,
ви маєте отримати спеціальний дозвіл коменданта. Тому що ви спецпоселенець. Цілий народ став в'язнем без прав, та Кремлар борються за свою ідентичність. Вже з перших днів депортації вони починають масовий організований рух спротиву. Люди пишуть листи, ведуть щоденники, бережуть і передають з уст в уста пам'ять про свою ідентичність та дім. І борються за повернення додому. У 1950-70-х роках кримсько-татарський національний рух набирає сили. Його очолює Мустафа Джемілєв, один з найвідважніших дисидентів. Від самвидаву до мітингів, від делегацій до масових звернень до Москви. Їх переслідують, арештовують, висилають повторно, але спротив уже не зупинити. Народ не відмовляється від своїх цілей. Головна – повернутися додому та відновити справедливість. І лише в 1980-х – масове повернення. 1987-88 роки. Кримські татари виходять на Красну площу в Москві. Мирний, але наполегливий і системний протест. Для радянської системи він став небезпечнішим за танки. Журналіст Віталій Портніков скаже згодом. Кримсько-татарський рух – видатний фактор з точки зору демонтажу Радянської імперії. У листопаді 1989 року Верховний Совет СРСР ухвалює декларацію про визнання незаконними та злочинними репресивних актів проти народів, які зазнали насильницького переселення та забезпечення їх прав. Вона визнала насильницькі переселення народів незаконними та засудила їх як найтяжчі злочини. Верховний Совет також затверджує висновки Комісії з питань кримсько-татарського народу. В них прямо зазначено, відновлення прав кримсько-татарського народу не може бути здійснене без відновлення автономії Криму шляхом утворення Кримської АРСР. Через рік Кримська облрада використає ці рішення. Формально, щоб відновити Кримську АРСР. Фактично, щоб не допустити відновлення прав корінного народу. В Криму приймають декларацію про статус Криму. В ній про те, що ліквідація Кримської автономії у 45-му була незаконною. А тому народи Криму мають право на її відновлення, звісно, у складі Союзу. Референдум щодо автономії провели у січні 1991-го. Наступного місяця Верховна Рада УРСР схвалює його результати. Прийнято закон, що відновлює Кримську АРСР. Відтепер у складі України. Відновлення Автономної Республіки у 1991-му мало б стати кроком до відновлення прав кримсько-татарського народу. Попри всю декларативність, автономія, створена у 1921-му, була кримсько-татарською. Створена без Кремлар, автономія 1991 року отримала таку саму назву, але не мала жодного механізму відновлення прав корінного народу. У червні 1991 року відбувається Курултай – зібрання кримських татар після вигнання. На ньому проголошують декларацію про суверенітет кримсько-татарського народу. У ній йдеться: Кримська АРСР, відновлювана не як національне територіальне утворення, розглядається як спроба юридично закріпити наслідки депортації кримських татар 1944 року. Таку автономію Курултай не визнає. З 1991 року автономією керують сили, які десятиліттями заперечували сам факт існування цього народу. У новій автономії кримсько-татарському народу місця немає. Жодного врахування інтересів Кремлар. Ба більше, їм перешкоджають на усіх рівнях, навіть в найпростіших речах – отримати прописку,
знайти роботу, відкрити власну справу. Попри це, кримці починають будувати власні інституції. Того ж року Україна проголошує незалежність. Попереду референдум. І кримські татари голосують «за». Вони серед тих, хто допоміг Україні здобути перемогу на референдумі у Криму з мінімальним відривом. У 1992 році починається процес створення Української Конституції. Кримських татар до цього процесу не долучають. Як наслідок, в розділі про Крим жодного слова про корінний народ. І це не просто формальність. Це виключення з державного договору. Тим часом Росія посилює свій вплив на півострові. В Криму запроваджують посаду президента. У 1994-му на неї обирають Юрія Мішкова, представника блоку «Росія», який обіцяє виборцям перехід на московський час, рубльову зону та приєднання до РФ. На посаду прем'єра він призначає російського економіста. Сам Мішков вибір цієї команди пояснює порадою російських генералів та КДБ. Меджліс відстоював позицію, що уряд сформований незаконно, адже наполовину складається з громадян Росії. Врешті-решт, за допомогою спеціальної операції, Київ зупиняє спробу окупації Криму. Кримці зберегли та продовжили розвиток своїх інституцій. У 2013-му відбулись перші прямі вибори до Курултаю. До цього делегатів обирали за дворівневою системою. Крим початку 2010-х – не лише курорт. Це регіон, де вплив Росії відчувається скрізь. У вивісках, екранах телевізорів та в розмовах. Проросійські партії, організації, що фінансуються Росією. Міфи про ісконно руську землю, ідеї федералізації. У 2010-му Україна підписує з Росією Харківські угоди. Вони подовжують базування на півострові Чорноморського флоту Росії до 2042 року. Под соглашением о продлении сроков его базирования в Севастополе. Меджліс виступає проти, бо це не просто угода. Це підґрунтя для дій у майбутньому. Которые экономику будут укреплять украинскую, и российская экономика, конечно, тоже помогать. Ну и вообще нашу дружбу, наше братство будут укреплять очень на долгое время. Президент Янукович втручається у механізм співпраці з Меджлісом. Він змінює склад Ради представників кримсько-татарського народу при президенті, куди за традицією ще з 1999 року входили лише члени Меджлісу. Діалог влади та корінного народу, який і так погіршився після обрання Януковича, був фактично припинений. Це вже інший Крим. Восени 2013 року в Україні починається Революція Гідності. На протести виходять по всій країні. Крим не виключення. Кримці підтримують Євромайдан. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зі сцени Майдану прямо каже про загрозу територіальній цілісності України. Це грудень 2013-го. Але і в Криму я як ніколи, дай Боже, щоб я помилився, відчуваю небезпеку територіальної цілісності України. І особливо в Криму. За 2 місяці, у лютому 2014-го, розстріли на Майдані, втеча Януковича. І саме в ці дні в Криму Росія починає підготовку до вторгнення. 26 лютого 2014 року в Ахмедджиті, поки що Сімферополі, наймасовіший мітинг за єдність України. Його організовує Меджліс кримсько-татарського народу. Це єдина організована велика сила в Криму, яка відкрито заявляє «Ні Росії».
На противагу туди ж виходять і проросійські сили. Хоч і їх менше, вони агресивні. Під парламентом Криму сутички і тиснява. Нині 26 лютого називають Днем спротиву російській окупації. Наступного ранку після мітингу Крим прокидається в іншій реальності. Озброєні люди без шевронів захоплюють будівлю Верховної Ради та Ради міністрів Криму. Жодної символіки, жодних вимог. Лише контроль. Цих людей ви знаєте як зелених чоловічків. Вони діяли без спротиву. Українські військові та міліції не втручалися. У Києві після втечі Януковича до обов'язків президента приступає голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Формують новий уряд. Вони намагаються взяти ситуацію під контроль, але час іде. Події в Криму розвиваються дуже швидко. Блокування українських військових частин та всіх медіа. Російські війська захоплюють аеропорти. Кілька днів Росія витримує паузу. А вже 1 березня Путін офіційно звертається до Ради Федерації за дозволом ввести війська в Україну. І отримує цей дозвіл. У цей момент Росія вже повністю контролює Крим. А місцевий парламент перетворюється на ляльковий театр. Ні свободи слова, ні виборів. 6 березня 2014 року встановлена Росією влада у Криму оголосила дату так званого референдуму – 16 березня 2014 року. По-перше, це суперечило Конституції України. Більш того, уявіть собі референдум, оголошений лише за 10 днів до проведення, без жодної можливості для опозиції вести кампанію і з дозволом говорити лише одному голосу. Це не було вільне волевиявлення. Це була імітація. Незалежних міжнародних спостерігачів заборонили пускати до Криму. 5 березня у Ахмєсджиті озброєні загони самооборони Аксьонова заблокували Дуню М'ятович, представницю ОБСЄ з питань свободи медіа. Саме тоді, коли вона зустрічалася з місцевими журналістами та громадськими активістами. Найважливіше – це гарантувати собі безпеку. Це мій меседж до всіх медіа. За останні дні я мала не один привід для заяв. Це і напади на пресу, і закриття телеканалів, причому не тільки в Криму, і розмови у вашому парламенті про блокування російських телеканалів. Та закриття – це не те, що допоможе примиренню. Ми бачимо тривожні тенденції, але головне – зберігати спокій і рухатися далі. Вони оточили готель, перекрили всі виходи та скандували проросійські гасла. Їй вдалося виїхати лише під сильним тиском, відразу до аеропорту. Саме в такій атмосфері готувався фейковий так званий референдум. Питання були маніпулятивними. Процес голосування порушував усі демократичні стандарти. Українських спостерігачів не допустили. Виборчі списки залишилися невідомими. Ми навряд чи колись дізнаємося, скільки людей справді пішли голосувати. І це не найважливіше. Головне, що так званий референдум пройшов у інформаційній ізоляції, без свободи слова та з однією позицією. За 3 дні Путін виступає в Кремлі. Роблять це з пафосом, офіційною церемонією та промовами, в яких Путін ще тоді каже, що завжди захищатиме росіян в Україні. Цю тезу він повторить ще не раз. За фасадом церемоній – тиск, переслідування, зникнення та арешти. Першою жертвою окупації став Рішат Ахметов. 3 березня 2014-го він вийшов на одиночний пікет проти російської окупації. Його викрили просто з площі в столиці Криму. Понівечене тіло знайшли через 12 днів, за день до псевдореферендуму. Сигнал всім, хто проти Росії. Чоловіка закатували. Перша жертва, але не єдина. 18 березня
У день, коли Путін виступає в Кремлі і офіційно приєднує Крим, у Ахмєсджиті відбувається штурм української військової частини. Російські солдати вже без страху з автоматами відкривають вогонь. Мирне приєднання Путіна. Вбитий Сергій Кокурін, прапорщик ЗСУ. Він загинув від кулі, коли перебував на спостережній вежі своєї частини. Це доказ того, що війна почалася саме в Криму. Кримці – єдина велика сила, чиї інституції відкрито виступають проти референдуму. Позиція Меджлісу – це незаконно та проти нашої волі. У Києві ж, на підтримку кримців, Верховна Рада ухвалює постанову про визнання кримсько-татарського народу корінним. Україна приєднується до Декларації ООН про права корінних народів. А що ж світ? 27 березня 2014 року. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію 68262. Її ініціювала Україна та підтримали понад 50 країн. 100 держав проголосували за, 11 проти, ще 58 утрималися. Резолюція підтвердила суверенітет і територіальну цілісність України, визнала референдум у Криму недійсним і закликала всі держави не визнавати жодних змін його статусу. У тому ж березні ЄС та США запровадили перші санкції після так званого референдуму в Криму. Заборону на подорожі та замороження активів російських чиновників і кримських очільників. Переговори щодо віз та нових угод із Росією були зупинені. Але широкі, секторальні санкції, ті, що били по фінансах, енергетиці і обороні, з'явилися пізніше, після збиття рейсу MH17. З часом стало очевидно, ці перші заходи не зупинили окупацію і ніколи не були достатніми, щоб створити для Росії відчутні наслідки. Подальші події не стали заморожуванням конфлікту. Далі було тільки гірше. Після так званого референдуму Росія впроваджує в Криму свої закони. Розпочинається етап системного тиску. Перше – кримінальні справи. Проти активістів, журналістів, релігійних діячів. За екстремізм, сепаратизм, підрив основ, без доказів, без шансу захистити себе. У травні Мустафу Джемілєва не пускають до Криму. У липні в'їзд забороняють Рефату Чубарову. Росія намагається позбавити народ його лідерів і запускає кампанію проти Меджлісу. Згодом, у 2016-му, його діяльність офіційно заборонять. Але перші удари починаються вже в 2014-му. Почалася паспортизація. Російський паспорт означав одне – ти погоджуєшся жити за правилами системи. Але й відмова мала свою ціну. Особливо, якщо ти хотів залишитися на своїй землі. Без паспорта ти не міг отримати медичну допомогу, не міг віддати дитину в садок, не отримував пенсію, не міг влаштуватися на роботу. На півострові російський паспорт часто називали «аусвайсом» від німецького слова, що означає перепустка або дозвіл. І справді, в Криму він став символом входу в життя під окупацією. Україна ж ніколи не визнавала примусове автоматичне нав'язування громадянства державою-окупантом і систематично доводить це грубе порушення міжнародного права. Окупація набирає обертів. Це вже не лише про політику. Це про кожен день, кожен документ, кожну людину, що продовжує жити на своїй землі. Після референдуму на український півострів прийшла російська реальність. У 2014 році Росія окупувала Крим.
Але справжнє питання не як, а чому це стало можливим. 2014 рік змінив усе. Та з нього лише все починалося. Сотні тисяч людей мусили виїхати. Ті, хто залишився, стали перед вибором – мовчати, протестувати, зникати або продовжувати будувати попри все. Історія окупації Криму не лише про те, що сталося у 2014-му. Це історія про те, як у відповідь на тиск народжується гідність, як навіть у темряві звучить голос. І як пам'ять перетворюється на дію. Це хроніки окупації. Разом ми пройдемо крізь десятиліття, з'ясуємо причини та наслідки. Бо минуле не зникає, воно поруч і визначає наше майбутнє. До зустрічі у наступних хроніках.